Не тільки про стерилізувати, а й причепурити. В Київській міській лікарні ветеринарної медицини розпочали надавати грумінг-послуги безпритульним тваринам. Там їх миють, сушать, підстригають їм нігті та роблять зачіски. Така ініціатива виникла для заохочення людей забирати чотирилапи безхатьків додому. Ще декілька днів тому цуценя Марта блукала столичними вулицями, а сьогодні вона в салоні краси для собак. Її вже помили, висушили феном та вичесали збиту шерсть. Далі стрижка. Ці грумінг-процедури віднедавна почали робити у Київській міській лікарні ветеринарної медицини. Раніше виловлених безхатьків тут стерилізували, щеплювали від сказу та залишали на 10 днів у перетримці, в надії, що їм таки знайдуть господаря. Ми виловили тварину, простерилізували, перетримали. В лікарнях підприємства, ми потім або повертаємо таких тварин на попереднє місце перебування, або переміщуємо до притулку. Але все ж таки ми б хотіли, щоб не повертати і не переміщувати до притулку, щоб таких тварин забирали в родини. Не секрет, що тварини потрапляють до лікарні зазвичай у пошарпаному вигляді, зі збитою шерстю, в ковтунах та замурзані. Таким край важко знайти родину. Саме тому у ветлікарні вирішили приводити їх до ладу. Для цього у закладі спеціально обладнали кабінет та найняли фахівця, який буде доглядати за шерстю, кігтями та шкірою тварин. Зробили гігієнічну стрижку. Лишнюю шерсть на лапках убрали, вот. Она чистая, хорошо пахнет, ну и такую собачку, я думаю, можно уже и домой на диван забрать. Кабінет краси для тварин почав працювати нещодавно, проте вже є перші позитивні результати. Чистими та доглянутими до нових осель відправилось 2 собаки і 2 кішечки. Красу для безхатьків у клініці роблять безкоштовно. Спеціалісти також додають подібний догляд за твариною, зменшує ймовірність виникнення різноманітних хвороб. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».